Вітаємо вас, шановна громада. Точка росту в ефірі телеканалу АТВ – науково-популярна передача про проблеми сталого розвитку Сумщини. В студії доцент Сумського державного університету, керівник громадської організації Фонд регіональних досліджень Олег Туляков. Шановні добродії, час рікою пливе, як співається в одній пісні, але ця ріка, вона вже має дуже швидку таку течію, час стрімко пливе. Філософи кажуть, що за одне покоління відбудуться важливі якісні зміни. Ну, нам у зв'язку з цим, можливо, треба більше радіти, оскільки за час буде цікавий, але треба жити дійсно змістовно, жити не тільки благополучно, але і якісно. Тому тут виникає така ситуація, що вищі навчальні заклади у своїх класичних формах, там п'ятирічної підготовки, не завжди можуть адекватно і швидко реагувати на запити сьогодення. Тому підвищується якість у такому стрімкому часі так званої курсової підготовки, короткострокової підготовки. І ось про таку курсову підготовку ми сьогодні поговоримо в ефірі телеканалу АТВ. Мій сьогодні співрозмовник – це мій колега-історик Олег Корнієнко. Він член правління Національної спілки краєзнавців України. Він голова обласної організації Національної спілки краєзнавців України. Доброго дня, доброго. Олеже. Дуже радий бачити сьогодні з нами тебе. Як ти відносився до такої тези про необхідність такої короткострокової підготовки для сучасних людей, сучасних українців? Цілком зрозуміло, що вищі навчальні заклади дають фундаментальну базову академічну освіту. Попри те, що там передбачені різноманітні практичні заходи, які дозволяють людині, що отримує знання, адаптуватись до світу, отримати первинні вже практичні навички, все одно ця освіта є більш, так би мовити, кабінетною і сталою, замороженою в певному виді і вигляді. І тому цілком зрозуміло, що на Заході, там, в Сполучених Штатах Америки, в Європі, прийнята система освіти, коли людина після закінчення навчального закладу час від часу проходить перепідготовку у вигляді, скажімо, навчання на різноманітних курсах або прослуховування тренінгів. І завдяки цим ось курсам і тренінгам вона отримує якісь додаткові знання, якісь практичні навички, отримує актуальні новини, які відбуваються в сфері її професійних чи особистих там зацікавлень. І таким чином вона утримується в мейнстрімі сучасного життя. Тобто для з точки зору практичності така освіта є дуже дієвою, оскільки дозволяє в короткий час отримати максимум корисної інформації. Дякую, пане Олеже. От 9-10 червня у Конгрес-центрі Сумського державного університету відбудеться Всеукраїнський фестиваль «Аніма». Це всеукраїнський проєкт. І ось вони у Фейсбуці на своїй сторінці пишуть, що це мега-тренінг розвитку людини, на якому ви отримаєте практичний посібник щодо поліпшення вашого життя у всіх її сферах. Після відвідування нашого фестивалю ваше життя зміниться в кращу сторону. Ви побачите, що ваш потенціал безмежний. Якщо вам набрид чорно-білий світ у ваших очах, тоді ви точно наш гість. Близько 30 спікерів з усієї України поділяться своїми знаннями та навчать вас інтегрувати їх у своє життя, щоб зробити їх яскравіше і щасливіше. Пане Олеже, фестиваль «Аніма» був у тому році у Сумах. Я був одним там з тренерів, і я знаю, що в цей раз вони і тебе також запросили взяти участь. Так. Я знаю, що тематика твоя дуже цікава, особисто мені вона дуже близька. Давай ось про неї поговоримо. Я там буду читати, викладати тренінг з критичного мислення мого улюбленого. А ось щодо того знання, яке будеш нести людям ти, сумчанам, давай поговоримо окремо. Мене запросили майже, можливо, скажімо так, випадково. Це сталося внаслідок розмови, коли ми говорили про нашу спільну історію, про історію нашого краю, про краєзнавчі знання, про історію окремого роду. І виникла родів і родин,
І виникла ідея розповісти людям якраз про, скажімо так, дослідження власного родоводу як засіб формування особистості і виховання громадянської позиції. От. Ця тема на сьогоднішній день дуже актуальна, і вона актуальна не лише в плані державотворення, адже зараз формується нова українська демократична держава європейського зразка, в якій громадянські цінності, громадянське суспільство має посідати неабияку роль з одного боку, а з іншого боку завжди актуальним було питання дослідження власного коріння. І я просто, я не є, так би мовити, фаховим психологом, але звернув увагу на те, що люди з часом завжди приходять до одного й того ж. Десь після 30 років, хтось раніше, зрештою, хтось пізніше, вони задаються питанням, хто я? Як писав Тарас Шевченко, чиї сини, яких батьків? І починають шукати власне родове коріння, цікавляться історією родини. Свого часу, коли я був керівником редакційно-видавничої групи по підготовці та виданню книг, і ми готували обласні томи науково-документальних серій книг «Реабілітовані історії» і «Книга пам'яті України», дуже багато людей зверталося щодо пошуку власних родичів, які загинули під час Другої світової війни. От ми відзначили днями буквально День пам'яті і примирення, і День перемоги. А минуло 73 роки, але мільйони наших земляків до сих пір залишаються пропалими безвісті. І попри те, що вже, скажімо так, їхні праправнуки на сьогоднішній день, вірніше, правнуки захищають Україну, людям все одно цікаво, скажімо, дізнатися про долю своїх рідних. Ну, так склалося, що в часи Радянського Союзу ця тема була, скажімо, не актуальною, м'яко кажучи, і вся політика була спрямована на атомізацію суспільства, на руйнування традиційних цінностей, починаючи від релігії, закінчуючи родинними цінностями, родинними зв'язками. От. І вся та доба, на превеликий жаль, негативно вплинула на, скажімо так, ціннісну шкалу оцих ось таких речей, як власне, знання власної історії, історії власного роду. І, на мій погляд, відбулись негативні речі, а, власне, розірвалось зв'язок поколінь. От. І тому цілком зрозуміло, що людям сьогодні, особливо соціально активним людям, та будь-кому цікаво досліджувати власний родовод, дізнатися, хто ми, звідки, хто були наші предки. І це прекрасно, на мій погляд. Добре, в мене таке питання. Можливо, те, що очевидно нам, історикам, треба пояснити нашим телеглядачам. Ну, є переказ родичів про тих, хто там, про родичів. Да? Це відомо всім. А які ще є форми ось дослідження власного родоводу? Ну так, якщо говорити про первинне дослідження, скажімо, з чого треба починати, то це опитування тих родичів, значить, які на сьогоднішній день є, з максимальним їх охопленням, з максимальним збором інформації щодо того, хто що знає про, скажімо, спільний родовід. І це усне опитування. Значить, звичайно, що від покоління до покоління, час від часу, ну, передаються певні історії родинні, певні перекази, і ця інформація є дуже цінна. Проте це цілком зрозуміла функція людського мозку. Людина з часом забуває, щось передається невірно. І тому дуже важливим є це дослідження документальні. От. Спершу треба починати з того, що треба максимально зібрати документальні факти, які збереглись у родини. Це, перш за все,
інформація про народження, скажімо так, найближчих родичів, шлюби, укладення шлюбів, факти смерті, факти, якісь видатні факти з життя. І такими, ну, те, що стосується там родичів, там матерів, батьків, тут проблем менше. Зазвичай вони живі і зберігаються документи. Це свідоцтво про народження, свідоцтво про шлюб, з яких ми дізнаємось первинну інформацію. І свідоцтво про народження нам дає інформацію вже про наступне покоління, не східне, так би мовити, про бабусі, дідусів. Ну, зазвичай їх теж знають. А от так склалося, що пересічні громадяни в кращому випадку знають свого прадіда по імені чи прабабу і майже нічого не знають про їхній шлях. От. І тут уже на дослідження родоводу переходить на більш серйозний рівень – це, скажімо так, архівні дослідження. Основним джерелом дослідження власного родоводу є книги запису РАХС, реєстрації актів громадянського стану, які велися за часів Радянського Союзу, і метричні книги, скажімо так, церковні книги, які велись при кожній з парафій, при храмах, і в яких фіксувались і народження, і смерть, і укладання шлюбів, і маса цікавої іншої інформації. От. І, власне, пошуки і вибудовування власного генеалогічного дерева, вони є досить такі, з одного боку, працею важкою, яка потребує багато часу, а з іншого боку, вкрай захоплюючою, яка дарує людям нові відкриття, скажімо так, ну, фактично, людина, яка досліджує власний родовід, вона схожа на якогось мандрівника по невідомим землям. Він постійно стикається з новою інформацією, відкриває для себе нові горизонти, нові цікаві речі. От я би хотів сказати про мотивацію. От люди прийдуть слухати це, люди прийдуть навчатися. І тут я все ж таки би навів свій власний життєвий досвід. У дитинстві я багато своїх бажань, багато своїх нахилів не розумів. Я не міг зрозуміти, звідки вони. Я не повторював цих бажаннях і нахилів свого батька і мати, я не розумів, звідки. Потім, коли почалася, ну, Горбачівська, да, оця перестройка, да? Бабуся розповіла про наших родичів у достатньому обсязі, які були репресовані більшовиками. От. Звичайно, про це замовчувалося, про це не говорилося. Ну, було зрозуміло, що вже можна про це говорити. І тільки тоді я дізнався, звідки в мене певні є риси. І звідки в певні є риси, тобто і звідки нахили, звідки взялися певні бажання. Це навіть, ну, неважливо, які, просто я сам себе не розумів. Після цих історій я сам себе почав більше розуміти. Я до мотивації, навіщо прийти і навіщо це важливо, і навіщо це потрібно, як ми зараз дізналися, що перекази не єдине джерело, можна і з інших джерел дізнатися. Тим більше, я додам, перекази, вони суб'єктивні, правильно? Абсолютно. І вони, ці перекази можуть здійснюватися під впливом якихось там, ну, почуттів, і не завжди ці почутті були добрими, правильно. Можна по якогось родича замовчував через те, що він там щось когось не задовольняв. Ну, в общем, суб'єктивність. Що б ти міг додати ось до мотиваційної складової ось цього дослідження? Чому треба знати все ж таки своїх родичів? Ну, тут ми звернемося до сфери більше, мабуть, філософської і психологічної. От, до питань формування особистості. Будь-яка особистість, будь-яка людина, на мій погляд, не може існувати від якихось базових речей, від тих наріжних каменів, на яких вона будує своє життя, будує новий будинок в прямому і переносному сенсі цього сенсу. Як казав Фрідрих Ніцше свого часу ще, відроджується там, де є могили. Що він мав на увазі? Малось на увазі те, що будувати щось нове можна тільки на
якихось традиціях. Людина – істота соціальна. І ми відрізняємося від іншого живого світу тим, що ми накопичуємо і передаємо наступним поколінням значить, досвід, знання, навички і так далі. І дуже важливо для окремої особистості оці ось наріжні камені, знати, хто ти, звідки ти походиш, хто твої предки. Бо, на мій погляд, це дає відчуття впевненості в собі. Це те, що в важку хвилину допомагає тобі, мотивує бути гідним своїх предків, скажімо, не зганьбити їхню пам'ять і так далі. Ну, знаєте, часто говорять, що коли говорять про війну, то кажуть, що в окопах немає атеїстів. Зрештою так, у важку хвилину людина завжди згадує щось таке от фундаментальне. Хтось звертається до Бога, хтось згадує маму, хтось звертається до пам'яті предків. Так? І зрештою, знання власного родоводу, воно робить життя більш повноцінним. Більш людину зробить більш впевненою. Чому? Ну, я хотів би теж привести от на власному прикладі. Свого часу, коли я ще навчався в радянській школі, то дуже хотілося дізнатися щось більше про історію України, яку ми вивчали в вкрай обмеженому вигляді, про історію, власне, нашої Сумщини. І це була дуже велика проблема. І на той час існувала, наприклад, там у мене була енциклопедія, українська радянська енциклопедія, том 17 був присвячений історії України. Проте там, наприклад, з 1654 по так званої Переяславської ради до Андрусівського перемир'я 1667 року нічого не було абсолютно. А в 1979-1980 році вийшла чудова, як на той час, книга «Історія міст і сіл Української РСР». І от ми беремо місто Суми, наприклад. Що ми там читаємо про історію міста Суми? Там побічно згадуються козаки, згадується там, значить, московський цар Петро І, значить, далі, значить, іде епоха кріпацтва, значить, якісь соціальні заворушення 1905-1917 років, так звана громадянська війна, колгоспний лад, ну, значить, Велика Вітчизняна і соціалістичне будівництво. Ну, чесно кажучи, складалось таке враження, що ми сиділи десь в якихось бур'янах, і велика історія пройшла мимо нас, повз нас. І, як казав один, значить, гуморист, і мова ж на Жлобська, і штани шаровари, ну, практично такі подібні речі, вони формували комплекс меншовартості у людей. От. Ми відчуття другорядності, що ми, скажімо так, скажімо, начебто люди другого сорта, і народ у нас, і нація виходить так, що... А насправді, коли ти починаєш досліджувати історію власного роду, яка виявляється нерозривною з історією певної території, з історією України в цілому, а то навіть інколи і там Східної Європи, якщо говорити там про воєнні конфлікти і участь твоїх предків у них, от, то виявляється, що вона настільки багата, настільки насичена подіями, настільки насичена яскравими персоналіями, що ти розумієш, що ти теж дотичний до цієї історії, і воно дає відчуття от якраз нерозривності тебе від великої України, від всієї нації. Ну, от таким чином якраз і формується, скажімо так, громадянськість в окремій персоналії, розуміння того, що от твій народ, твоя нація, твоя держава – це частка тебе, а ти є часткою цієї держави. Це твоя, те альтер-его, друге я, це твоя
той наріжний камінь, який ти маєш захищати і від якого маєш відштовхуватись. Пане Олеже, ось я б що хотів сказати, ось що, що є такий термін «безбаченко». Ми перейшли від родоводу окремої родини до ось так зване поняття «батьки міста». Да? Ось коли ми, коли в аудиторії студентам розповідаєш про засновників міста, зокрема про Герасима Кондратьєва, розповідаєш про Харитонинків, розповідаєш про видатних людей, які зробили всій внесок, я навіть по очам бачу, наскільки це настільки потужний мотиваційний чинник, який не тільки сприяє тому, що вони починають краще навчатися, вони перестають розглядати це схибне питання, щоб покинути Україну та поїхати звідси. Бо вони розуміють, що це перерізати зв'язок із своїм родом, це, скажімо так, м'яко, це дуже важко. Ось вже спливає, на жаль, час нашої передачі, і декілька хвилин ми можемо поговорити про цей термін «батька міста», «батька нації», «батька народу». Звичайно, що видатні персоналії в історії, вони завжди відігравали дуже велику роль. І якщо ми будемо говорити про таких ось видатних персоналів, які справили вплив на історію, мікроісторію, скажімо, локальну історію окремого регіону, окремого міста, то такі персоналі дуже важливі. І от візьмемо сучасні Суми. На превеликий жаль, у нас, окрім однієї вулиці, названої на честь Герасима Кондратьєва, і то, на превеликий жаль, з помилкою в імені, і невеличкої дощечки, приміщеної на Воскресенському храмі, у нас немає нічого, яке б нічого іншого, що могло б вшановувати пам'ять засновника міста Герасима Кондратьєвича Кондратьєва, першого сумського козацького полковника, людина, завдяки зусиллям якої, власне, оця частина Сумщини, значна частина Сумщини центральної і східної, перетворилась із колись дикого поля в цвітучий край. Натомість нам більше відомі такі постаті, як Харитоненко, менше Суханов. Проте Харитоненко і Суханов, вони прийшли вже на готове, так би мовити. А Кондратьєв прийшов на абсолютно пусте місце. Де тут була Діброва, на місці, де зливались три ріки Сума, Сумка і Псел. І практично завдяки йому вже 360 років майже у нас існує це місце. І епоха там була дуже цікава, і люди були, скажімо, за своїми історичними масштабами, ну, без перебільшення, гігантами. Мало хто знає, що той же самий Герасим Кондратьєв претендував на гетьманську булаву Лівобережної України. Причому, з точки зору політичної, він стояв набагато вище, ніж деякий гетьман, той же самий там Дем'ян Многогрішний. Тому це дуже важливо. І ви абсолютно праві, коли говорите, що якраз відсутність стримуючих факторів, в тому числі значить, такого от характеру, вона, скажімо так, і спонукає людей від'їжджати. Коли людина більше пов'язана зі своїм місцем, де вона народилася, спільною історією, знаннями, коли вона знає, у неї є повнота знань про, скажімо, свою малу батьківщину, про свій рід, то, звичайно, це стримує її від еміграції чи від того, щоб просто полишити, переїхати кудись в інше місце. Дякуємо, пане Олеже, за участь в нашій передачі. Шановні телеглядачі, сьогодні ми говорили про необхідність вивчення власного родоводу та про те, як важливо знати наших предків та тих людей, які будували нашу малу батьківщину. Сьогодні ми говорили з істориком Олегом Корнієнко, членом правління Національної спілки краєзнавців України, головою обласної організації Національної спілки краєзнавців України. Сподіваємося, що вам було з нами цікаво. Приходьте на фестиваль «Аніма», який відбудеться 9-10 червня у конгрес-центрі Сумського державного університету. До побачення.